Quanto você não tinha pai? Não, Leandro? Hanna. Abre, Hanna, Leandro, sim. Leandro, sim. Baixa e mabu do Leandro. Охо-хо, назвали она. Розумієте, а от такого шоу не буде ніякого. Я правий чин. Бачите, мовчання – знак согласия. Я просто знаю, що... Охо-хо, клас, Іван. Назвали Андрю Ельмашчик. Гостер Ельмашчик нас кирик. Оба! Вер Герихан Аляндерсон. Герихан, гостер нас кирик. Ага. Ага. Наша я солнце. Это что, привет? Обед.